Як Москва у Львові заміж виходила? Мене звати Назар Мохачов, ви дивитесь ютуб-канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу дуже коротко відрефлексувати на бенкет під час війни. Бенкет більш ніж на мільйон доларів чи мільйон євро, який організували на своє весілля колишній прокурор, якому зараз 31 рік, і колишня працівниця відділу кадрів, якій зараз 27 років, Роксолана Москва. Власне, Москва вийшла заміж у Львові. І ви знаєте, це весілля, на яке витрачені колосальні гроші під час війни, куди зійшовся весь львівський, так би мовити, бомонд. Це дуже яскрава ілюстрація прірви між звичайними патріотичними українцями і дегенератами, які знаходяться при владі. І цю прірву насправді подолати практично неможливо. Але, на превеликий жаль, значна частина українців не розуміє наявності цієї прірви. От ви знаєте, от є така ілюзія в багатьох українців, що просто щось відбувається не так. От не розуміють. От зараз треба звернутися, написати листа до Зеленського, і перестануть мародерити на армії. От петицію. От петицію про відставку Єрмака. Піде відставка Єрмак. Давайте звернемося, щоб Зеленський землю і надра не продавав. Тому що це ж вб'є український народ в середньостроковій перспективі. Там ще щось, ще щось, ще щось. А звернення не працюють. Чому? Тому що морально здорові люди, патріотичні люди, вони аналізують ситуацію з точки зору своєї моралі, своїх цінностей, свого світогляду. Як би ти повів себе в такій ситуації? І вони не розуміють, що світогляд дегенератів – це не образа. Це фактично медичний термін виродження. От світогляд оцих моральних дегенератів, і не тільки моральних, він зовсім інший. Його не можна аналізувати з точки зору морально здорових ціннісних орієнтирів. Він принципово інший. От знаєте, собачка на вулиці чи кошеня. Нормальна природна реакція – це нагодувати, погладити, пограти з ним і так далі. В дегенерата все інакше. В нього базове природне бажання буде там відірвати голову, вскрити живіт, подивитися, що там всередині, там ще щось, ще щось. Це не перебільшення на повному серйозі, на рівні психології. От люди цього не розуміють. От ви вдумайтесь, що має бути в дегенерата на рівні психології, щоб організувати котел для добровольців, де тисячі українських добровольців загинуть. Провалити підготовку до війни, внаслідок чого загинуть десятки, а то й сотні тисяч людей. І мільйони втратять своє житло. От уявіть себе на місці людини, яка приймає рішення і розуміє, що внаслідок цього рішення будуть десятки і сотні тисяч вбитих українців. І ви можете прийняти таке рішення? Дадуть вам мільярд доларів. Приймете, візьмете такий гріх на душу. А там все побудоване інакше. Зовсім інакше. І українці це мусять нарешті зрозуміти, тому що реальна війна йде між творцями і паразитами, такими фарисеями, які можуть прикидатися ким завгодно, і які вибудували для себе управлінську систему. І в тій управлінській системі прокурор і працівниця відділу кадрів ДБР, територіального відділення ДБР, справляють весілля за мільйон євро під час війни, коли скидаються по 100 гривень для того, щоб бронежилет десь купити, десь мавіки, десь ще щось там. Торт, один торт коштує там як декілька мавіків. Абсурд, абсурд. Але це той театр абсурду, в якому ми живемо. За нашої мовчазної згоди, між іншим. І це є величезна, величезна проблема. І от для того, щоб її подолати, ми мусимо усвідомити з людьми по-людськи, з дегенератами, як з дегенератами, так, як на це вони заслуговують. Оця вся толерастія, яку нам нав'язали, вони ж її і нав'язали, щоб вони не отримували від звичайних людей те, на що заслужили. А це просто яскрава ілюстрація. От така невесела інформація, але це насправді дуже правдиві роздуми, тому що це дзеркало стану того внутрішнього ворога, цієї кланово-олігархічної системи управління країною. І це наша з вами задача, завдання
зламати цю систему і побудувати свою. Дякую всім за увагу, прошу про інформаційне поширення, дякую всім за підтримку, дякую і до наступних зустрічей.